Інформує МВС України, що робити, якщо бачите нерозірвані боєприпаси. По-перше, візуально переконайтеся, що у вас вибухонебезпечна ситуація. Позначте місце як небезпечне. Оближте цю територію. Не повертайтеся на місце, скажіть іншим триматися подалі. Зробіть фото. Повідомте деталі на сайті, що бачите на ваших екранах. Як виглядають можливі боєприпаси, дивіться на цьому ж сайті.